45-річним старшим сержантом Олександром Савченком попрощались біля будинку, де жив військовий, у селищі Нове, що поряд із Кропивницьким. До війни працював будівельником, слюсарем на підприємстві, таксистом, розповів його побратим з позивним «Назік». З міркувань безпеки попросив не показувати його обличчя. Він був інженером Бабі Яги. Це такий комплекс авіаційний безпілот, називається «Кажан», який знешкоджує нашого противника, щоб не ліз на нашу землю. І він був інженером, він чіпляв туди бімби, снаряди. Олександр Савченко служив на посаді командира відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Він і навчав людей, які теж хотіли бути інженерами. І він навчав також їх, там, як треба правильно чіпляти, як там бімбочку закручувати, як там той акамуль, той осколок, ну, різні види боєприпасів. Він це навчав людей, як треба правильно її чіпляти, бо це дуже є відповідальна робота. Він був на гарячих точках – це Невельське, Нетайлово, Первомайка і Карловка. Ну і плюс Красногорівка. За даними побратима, Олександр Савченко загинув на Донеччині 24 червня. Поховали військового на Алеї Слави Новинського кладовища. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.